Атлетичний забіг «Тернопільська озеряна 2023» відбувся на набережні Тернопільського ставу. Серед учасників військовослужбовець ЗСУ Євген Гавришко. Чоловік розповідає, до війни щороку брав участь в Тернопільській озеряні. Зараз служить під Бахмутом. Каже, в останній день своєї відпустки прийшов, щоб підтримати побратимів, які воюють на передовій. Хочу долучитися до того, хочу підтримати хлопців наших. Фактично, вони будуть раді наді бачити мене, бо не думали, що я тут буду. Бо так добре, щоб вийшло, що я встиг. Я думаю, що я не встигну. Чи саме більше потребую, що тепловізорів, дронів, вод, рації. Перед початком забігу спортсмени оплесками дякують військовослужбовцям, які захищають Україну на передовій, та вшановують хвилиною мовчання пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Бігуни готуються до старту. 4, 3, 2, 1! Цьогоріч на участь в Тернопільській озеряні зареєструвалися понад 200 людей, розповідає організаторка змагань Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Заброньовано попередньо 250 учасників, окрім того, ми окремо виділили дитячу озеряну, де було попередньо зареєстровано близько 150 учасників. Цього року біжить більше, тому що минулого року це був перший рік війни, і більшість учасників були за кордоном, тому ми ввели і онлайн-формат. У нас є і Америка, в нас є Німеччина, є Польща, є військові, які біжать недалеко від лінії розмежування. Учасники озеряни бігли 9 кілометрів довкола Тернопільського ставу. Першим цю дистанцію подолав легкоатлет Іван Стрибков. Участь у цих змаганнях бере вшосте. Найшвидше я пробігав його за 26 хвилин 35 секунд у 2021 році. Всі озеряни, вони різні, тому що ти біжиш завжди в різних якихось своїх фізичних кондиціях. Не варто забувати, що ми живемо і змагаємося завдяки тому, що нас захищають. Якщо б не воїни наші на сході, ми б не змагались тут. Серед жінок першою до фінішу прийшла Тетяна Когут. Я займаюся бігом, бігаю середні дистанції від 1500 до 5000 метрів. Навчаюсь і тренуюсь в Тернополі, і завжди змагатися в рідних стінах набагато приємніше. Серед учасників Тернопільської озеряни – переселенка з Донецька Ольга Носова. Вона фінішувала другою. Намагаюся приймати участь і внески вносити на підтримку військових. Це як подяка, тому що я жива, тому що я здається можу бігати, а не там я сиджу і в підвалі. Під час Тернопільської озеряни на підтримку ЗСУ зібрали майже 37 тисяч гривень, розповіла Вікторія Безгубенко-Гнатишин. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.